Доповідаю, щойно я розмовляв з керівником Чернівецької обласної державної адміністрації і з Міністерством фінансів. У нас є дійсно по багатьом областям ті райони, які не мають достатньо коштів, щоб виплатити заробітні платні працівникам дошкільної освіти. Чому? Тому що ресурс для виплат заробітної платні дошкільній освіті йде саме з місцевого бюджету. І в цих місцевих бюджетах не вистачає грошей. Яке рішення ми прийняли. Уряд знайшов 2 мільярда гривень для того, щоб допомогти тим районам, в яких не вистачає коштів на виплати заробітної платні для своїх бюджетних працівників. На наступному тижні ми приймемо постанову, і до тих районів, які потребують дотації, дійдуть гроші, і всі заборгованості по цим районам будуть погашені. Заборгованість по вашим заробітним платням буде погашена в повному обсязі до кінця поточного місяця, одне тільки в цьому неприйнятно. А що б ці люди робили, якщо б не було Фейсбуку? І це питання не потрапило б до прем'єр-міністра України. Державна машина повинна працювати. Керівники районних і обласних державних адміністрацій не політичним піаром, а конкретною роботою, заборгованості по зарплатам. Пенсія повинні бути всюди погашені, субсидії повинні бути оформлені. А той, хто не виконує свою роботу, несе дисциплінарну відповідальність. І такі особи будуть покарані.